Настав час знайомитись з R75 V2, тобто друга версія. Ось так вона виглядає. В комплекті є ось такий прикольний шнур вже в кольорах нюфі, бо до того був звичайний чорний. Ось тут в комплекті, окрім цього шнура, у нас є додаткова коробочка, де ми можемо знайти купу цікавих речей. У нас є той самий інструментик, але вже в тих самих кольорах від нюфі, тобто щоб знімати кейкапи і щоб діставати свічі. Відповідно, ця клавіатура також hot swap, тобто можна поміняти свічі. І в нас є ось так прикольно зроблений цей модуль Bluetooth, який можна під'єднати також до PlayStation. І все в тих самих кольорах, але оцей чохольчик зроблений прикольно, мені подобається. Вона також RGB-шна, до речі, і з чорним це виглядає, напевно, більш стильно. В неї також не шайні кейкапи, тобто вони також не просвічуються. І в неї такий самий перемикач іде під Windows та Mac. Тобто з першою версією вони майже однакові.